Вітаю на годинку 13:30. Час новин на телеканалі «ЮА Донбас». Мене звати Карина Луніна, і я розповім вам про таке. Представники профспілок Луганщини сьогодні страйкували проти законопроекту про працю. Вони перекрили дороги в Лисичанську, Сватовому та Креміній. Документ про нововведення у трудових відносинах депутати зареєстрували 29 грудня минулоріч. За словами голови Федерації профспілок Луганщини Валерія Черниша, якщо він стане законом, це заважатиме роботі профспілкових та правозахисних організацій, а також обмежить права працівників. Докладніше про це у наступних випусках новин. Кримінальне провадження щодо травмування двох дітей відкрили поліцейські у Покровську. Про це телефоном розповів інспектор сектору моніторингу Покровського відділу поліції Микола Лебеденко. Минулої п'ятниці 11-річна дівчина та її брат обварилися окропом. Попередньо встановлено, що дівчина перекинула на себе чайник з окропом. В цей час поруч знаходився її малолітній братик, який також зазнав опіку обох рук. Батьки малечі відразу викликали швидку допомогу, яка госпіталізувала дітей до лікарні. За даним фактом, слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею 166, це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною Кримінального кодексу України. Карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий срок. Як розповіла лікарка-комбустіолог Ганна Колесник, загрози життю дівчини наразі немає. Її прооперували, у дитини були опечені 20% тіла. До опікового відділення Краматорська її привезли санавіацією. Опечені були тулуб та кінцівки. Дівчинка в доволі тяжкому стані, перебувала в опіковому шоці. Тут в невідкладному стані була розпочата протишокова терапія. Через кілька годин, коли стан дитини стабілізувався, була проведена операція дермабразія з ксенопластикою. На даний момент стан стабілізовано, стан задовільний. Спеціальне обладнання для виявлення та знешкодження радіоактивних елементів уряд Норвегії передав військовослужбовцям Лисичанського прикордонного загону. Це пересувний комплекс зі спецавтівки та душу для дезактивації. Також прикордонникам передали 60 індивідуальних приладів для виявлення радіації. Загальна вартість допомоги – понад 1,5 мільйона гривень. Де і як використовувати комплекс далі – докладніше у наступних випусках новин. На цю мить я з вами прощаюся. Більше інформації шукайте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що бачите на екрані. Я ж бажаю вам вдалого дня і побачимося в цій студії о 17:00.